З тобою все гаразд, Кевін. Фізичних хвороб немає. Мені здалося, щось відчув. Давайте спробуємо кілька вправ. Розслабся, це ж не тест. Дякую, що приєдналася, Скай. Ти ж мене знаєш, Дене. Я запізнюся і на власний похорон. Складіть список того, що хочете зробити. Не знаю, що писати. Пиши, що завгодно, байдуже, все одно помреш. Відколи я ходжу до груп підтримки, усі мають однаковий список. Його аналізи чисті. Він шукає те, чим ніколи не хворів. Що ще у тебе в списку? Думаєш, надто класна для мене? Вау, вона просто занадто для тебе. Привіт. Я Ізі. Добре. Тож, ми почнемо завтра. Ми почнемо що? Мій передсмертний список. Як покупок, але невідстійний. Сюди, сюди! Думаю, не доженуть. Тікай! О! Замкніть його! Це не смішно! Це з ним ти зустрічаєшся? Він на 2 роки молодший за мене. Добре, гаразд. На 3. Мені подобається. Ніхто раніше не робив такого для мене. Це несправедливо. У мене має бути усе життя попереду. Я марную його з тобою. Келвіна Льюіс, у тебе багато справ. Скай, ти сказала, що всі будуть у костюмах. Боже, Келвіне, чому ти завжди незадоволений? Я не хочу мати дітей. Нащо ти брешеш? Скай, ти лякаєш мене, ти мене збуджуєш. А коли тебе нема, я сумую. Я не можу бачити її. Йдеться не про тебе. Йдеться про неї, і ти потрібен їй просто зараз. Вона багато для тебе означає. Думаю, я б здалася, якби була на її місці. Що це таке? Не дивися вниз. О, Боже, ти встав? Та ну, вперше усім страшно.